У Крилосі на Княжому Дитинці середньовічного Галича відбудеться перший всеукраїнський музейно-туристичний фестиваль «Давній Галич збирає друзів. Варто побачити, де живе пам'ять». Організатори запрошують усіх бажаючих і обіцяють вражаюче видовище. Будуть відбуватися рицарські турніри на Криловській горі, відтворення історичних реконструкцій, будуть працювати майстри, ремісники, будуть давати гостям та учасникам фестивалю майстер-класи. Сам фестиваль проходитиме на протязі 2 днів, і в рамках цього фестивалю відбудеться лазерне шоу по відтворенню історичних будівель в ніч з 16 на 17 травня 2015 року. Мета фестивалю – презентація історико-культурних заповідників, наголошують організатори. Метою цього фестивалю є привернути увагу до української культурної спадщини українського та іноземного туриста і туроператора. В рамках цього фестивалю до Давнього Галича з'їдуться представники 16 національних та державних історико-культурних заповідників, зокрема таких як Національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник, Національний заповідник Хортиця, Національний заповідник Гетьманська столиця з міста Батурина Чернігівської області, Національний заповідник поле Берестецької битви Рівненська область. Приїдуть представники ще рік тому окупованого міста Слов'янська в особі спілки керамістів міста Слов'янська. Фестиваль триватиме 2 дні – 16-17 травня. Вхід вільний. Організатори обіцяють насичену програму, незабутнє видовище, позитивні емоції і хороший настрій. Не прогавте найцікавішого. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал «Раї».